Ранок у міській раді починається із засідання виконкому. Питань на порядку денному багато. Найбільш актуальні, як у Запоріжжі, починається опалювальний сезон. Він стартує 24 жовтня. Слово бере міський голова Володимир Буряк. Наголошує, запуск тепломереж – процес складний. Але місто докладе всіх зусиль, аби запоріжці отримали тепло без проблем. Перші на черзі – дитячі садки, школи та лікарні. Подготовлено 64 котельні, які у нас існують, 52 центральних теплових пункти, насосні, 731 кілометр сітей магістральних розподілительних по теплосітям. І создан, в принципі, 100% запас вугля на ті котельні, які працюють на даному виді топлива. Це непростий процес. Но мы должны приложить все предприятия наши, исполнительная власть, все усилия к тому, чтобы данный отопительный сезон прошел намного лучше, чем был в прошлом году. Згідно з прогнозом погоди на період з 19 по 24 жовтня, ми бачимо, що зниження середньодобової температури повітря буде відбуватися з 22 жовтня до 8 градусів Цельсія. Згідно правил санітарних норм та існуючих ДБНів, ми маємо провести запуск опалення на третю добу температури, середньої температури 8 градусів Цельсія. Ще одне резонансне питання – подорожчання проїзду у трамваях та тролейбусах до 3 гривень. Це необхідно зробити, вважає мер, адже тільки так можна забезпечити стабільну роботу громадського транспорту. А він дуже важливий, адже трамваями та тролейбусами користуються 4 з 5 пільговиків. Члени виконкому підтримують проєкт рішення одноголосно. Тариф у розмірі 3 гривні за одну поїздку і вартість перевезення багажу у розмірі 3 гривні за кожне місце багажу у трамваї та тролейбусі. Я розумію, що це не популярне рішення, але все-таки його потрібно приймати. Тариф, який був, він практично був заморожений 2014 року, сьогодні вже 2017 рік. Якщо взяти составляючі, які входять в цей тариф, це електроенергія, яка за цей період подорожала практично в 5 разів. Это и запасные части, это и топливо, это и средняя заработная плата, которая сегодня поднимается. А от проект щодо подорожчання проїзду у маршрутках мер знімає з порядку денного. Тому що, каже, спринтери у незадовільному стані. А ще вони їздять з перебоями. Ціна проїзду виросте лише тоді, коли перевізники вирішать ці проблеми. Я хочу мати гарантії, і вчора я це сказав, від перевозчиків. Якщо вони виконують всі умови договору, снимут напряженность в перевозках, тогда мы с вами в рабочем режиме подпишем решение исполкома о повышении тарифа. Город денег, как говорится, мзду не берет. Это их деньги, они эти деньги зарабатывают и должны вкладывать в свой бизнес, в развитие, в инвестиции. Загалом на засіданні виконкому було розглянуто 23 проекти рішень. Деякі з них винесуть на сесію міськради. Катерина Ганжа, Володимир Кіт, телеканал «Зет».